День 26 лютого, день спротиву окупації Криму та міста Севастополя – це визначний дійсно день, який важливо пам'ятати всім громадянам України. Цей день минулого року був впроваджений як офіційний день на рівні держави, і цього року ми вперше його відзначали на офіційному рівні. Точно не боюсь прогнозувати якісь дії з боку Російської Федерації. Ми маємо бути завжди щодня готові до будь-чого. І я б скоріше сказала до того, що власне ми, як країна, маємо робити все для того, щоб бути готовими до наступного дня після деокупації. Платформа Кримська робиться для того, щоб відновити контроль і створювати умови в міжнародному рівні для деокупації. Росія має звільнити окуповані території. Крим є українською територією. Якщо ви, як парламентар, який голосував в ОБСЄ, боїтеся разом з нами йти до окупованого Криму, тоді зробіть так, щоб в ОБСЄ був змінений механізм реалізації тих рішень, які ви приймаєте, бо там поруч з вами, членами цієї організації, є Росія.